Бориславська міська рада прийняла рішення щодо неприйняття твердих про заборону прийняття твердих побутових відходів від інших міст. Ми зразу звернулися в інші міста, які мають офіційні сміттєзвалища, і які знаходяться найближче до міста Трускавця. Це є Дрогобич, це є Стрій і це є Сам. Стрій відмовив зразу, в перший день, який тільки приніс листав, ми зразу написали категоричну відмову. Мер міста Самбора теж саме, категорично відмовився приймати ліст сміття. Тільки немає ще відповіді від Дрогобича. Що ви про таку ситуацію? Так, і вирішення проблеми. Ще працюємо з Червоноградом, Буськом, але дуже надзвичайно, дуже велике звичайно. Не знати, як ми. Навіть якщо вони дадуть відповідь, то, щоб ви розуміли, Червоноград приймає за тонну 500 гривень. Це дуже дорого. Плюс, виходить, надзвичайно буде великий тариф. І на сьогоднішній день немає. Немає відповіді, чіткої відповіді, навіть на працюванні, щодо якого звалища. Ну, ви знаєте, так, це є політичне питання. Дашки в нас є в наявності, не в межній кількості, ми можемо кожен майданчик в місті Трускавці виставити. Рік часу пройшов, ціну підняли, а робіт ніяких не зроблено. То, що вони є, то прекрасно, але... Ну, там, наскільки мені відомо, я поясню, тому що я працюю другий місяць на даному підприємстві. Наскільки мені відомо, вони йдуть в графік той, що був затверджений з інвестиційною програмою. Майданчики майданчиками, куди сміття? Можна я поставити запитання? Колеги, можна? В ваших умовах договору зазначено, саме в пункті 4.4.5, що вивезення сміття на утилізацію буде проводитися місто Борислав на це сміттєзвалище, яке на даний час вже попередило вас про те, що не буде приймати сміття з Трускавця. Це не означає, що ви в односторонньому порядку мали би розірватися на того? Не означає чи позначає? Прошу сказати. Фактично, ви не виконуєте умови договору. Ви з 1 травня не зможете його вивозити. Ні. І альтернативних майданчиків ви не називаєте на сьогоднішній день. До такому випадку відриваєте договір, ми шукаємо іншу, будемо казати, компанію, яка би мала надавати нам послугу. На сьогоднішній день питання про розірвання не стоїть. Чому? Ми працюємо. І працюємо над тим, щоб знайти полігон. Ви знайдете інший полігон, а буде витрати набагато більше. І підняти тариф прийдеться. Прийдеться тариф прийняти. На сьогоднішній день це дійсно проблема. Проблема, яка сталася у Львові, яка дає ланцюгову реакцію. По всіх містах ви розумієте, що десь найближчим часом буде, може, створена якась, ну, скажімо так, комісія, яка би могла вплинути на активістів, на населення, які активісти своїм часом підбурюють народ. Народ виходить, не розуміючи самого питання. Питання це ж глобальне, розумієте. Сміття, ми його регенеруємо в себе вдома. І не можемо його вивезти через тих же людей, які його регенерують. Неправильне коло. Скажіть, чому проблема з полігоном у місті Борислав? Чому така проблема сталася і чому заборонили вивозити? Активісти, мотивуючи тим, що вони хочуть мати курортне місто, яке би відповідало всім критеріям, і їм ніби буде заважати саме звалище як такове. Ну, справа в тому, що дивіться, ми працюємо над тим, завозимо на сьогоднішній день плити для облаштування під'їзної дороги до самого звалища, для облаштування інфільтрату і облаштування моніторингу, паркану. Тобто, і все йде для того, щоб огородити, навіть не так, як щоб можна найстороння особа не могла потрапити в зону сміттєзвалища. Скільки така ситуація буде з 1 травня?
Ну, з 1 травня Бориславська міська рада дала, прийняла вільніше рішення про заборону прийняття сміття з інших міст. Я би хотів, щоб це питання вирішилось не тільки як перевізником нами, а хотів би, щоб звернутися до всіх, і активістів, які блокують, з розумінням поставитися до того питання, і з людьми, які теж розуміють, що приїдучи в Трускавець, навіть з Борислава сюди, вони ж проїздом всі, маршрутки. Це все буде кидатися в очі. Вже ж людям не буде соромно дивитися на таке, що от зараз діється у Львові. Чи немає небезпеки, що Трускавець почне потопати в скіфі? Я все-таки надіюся на розумне вирішення, правильне вирішення питання по зняття заборони, все-таки Борислава, яке сміттєзвалище, яке я вже наголосив, що воно буде проводитися і рекультивація, і дегазація, і інфільтрат збору. Все це робиться для того, щоб, тим більше, що Львів виділяє, наскільки мені відомо, кошти.